Мар'яна Присяжнюк, вам слово. Ви ще не говорили в нашому ефірі. Направду, коли ми планували цей ефір, ми думали, що ми десь в якійсь останній частині цього ефіру будемо говорити про міжнародну ситуацію, про те, що в нас зараз є після зустрічі з китайцями, тому що це теж для нас важливо. Але бачимо, як зараз ця тема розвивається, як глядачі дивляться, зокрема, нас в Ютубі «Говорить Великий Львів», а для нас важлива ця підтримка аудиторії, їм це важливо чути, якщо вони це зараз дивляться. Вас хочеться запитати, ви не з нашої галицької бульбашки, ну, як і пані Галя, але ще далі, мабуть. Як ви за цим зараз спостерігаєте? Що ви бачите? Що ви для себе відзначаєте, як людина, яка спостерігає за процесами саме в інформаційному напрямку в Україні? По-перше, співчуття близьким – це неймовірна втрата для всієї України. Мене ця подія особисто шокувала. Я хочу відзначити насправді декілька важливих речей. Безумовно, ціль поляризувати суспільство, вона в якійсь мірі ставилася. Масові дискусії про те, що нам вдалося зберегти єдність, це все так, це все правильно підкреслювати, підтримувати в такий момент і в час війни себе як спільноту об'єднану. Але все ж таки варто фокусуватися і на тому, що, очевидно, ефект, коли ти йдеш по Львову і усвідомлюєш, що на лавочці може сидіти вбивця, це жахливо. І ця емоція є. І з точки зору культивування саме цього страху, в тому числі і інформаційними засобами у такому контексті, це величезний виклик. І однозначно Росія посилює заходи такого політичного терору. І постаті, які були згадані, які були вбиті російськими спецслужбами на різних етапах нашої історії, сьогодні під час розмови співрозмовники згадували. Це відбувалося завжди, і це відбувалося не тільки на території України. І от, власне, до чого я веду? Проводячи певний огляд, моніторинг, зокрема, і міжнародної преси, ганебні. Я хотів розвинути цю тему, тому ганебні, що мені здається, що там абсолютно ганебні заголовки, абсолютно ганебні акценти, чи то від нерозуміння контексту, чи то від нерозуміння взагалі України. І ви знаєте, справа навіть не в тому, що підкреслюються якісь речі, атрибути, стереотипи, які вже доведено, і фактчекерами, перепрошую, розвінчені і на політичному рівні, і на дипломатичному рівні це вже говорено-переговорено. Я не хочу їх зараз мультиплікувати, але неусвідомлення цих причинно-наслідкових зв'язків, те, що ну, Європа, світ забуває Солсбері, забуває отруєння Скрипалів, використання Росією фактично хімічної зброї на чужій території, що це не війна. І реакція просто висилка дипломатів. Так, це потужна реакція, на той час здавалася, але наразі ми маємо ряд країн, зокрема одна із наших сусідніх, куди росіяни вільно приїжджають, яка зберігає, чи то спеціально, чи то не спеціально, авіаконтакти із країнами, через які росіяни можуть вільно потрапляти в Європу, потрапляти в країну-кандидатку на членство Європи, нашу сусідку, це із Сербії, з Єревану. Тобто, якщо деталізувати... Через Туреччину можна прилетіти через будь-яку Туреччину, країну Європи. Це не секрет. Республіка Молдова, так. У Вірменії там немає великої діаспори. Для пані чого Мар'яно, вони я, хочу, я розумію, що ви говорите, хочу трошки акцентувати. І навіть підкреслити вашу відповідь. Дивіться, знову ж таки, переглядаючи європейські медіа, мені здається, що цей контекст, що мова має значення, ми за межі нашої держави дипломатично абсолютно не виносимо. І Борис Джонсон, який там є, умовно кажучи, другом України, він абсолютно нерозуміючи, мені здається, подає оцей мирний план свій як перемогу, де, наприклад, от я процитую, що Росія
для Росії буде продано, так би мовити, що в Україні будуть спеціальні засоби захисту для носіїв російської мови. Спеціальні засоби захисту для носіїв російської мови. Тож про що вони говорять? Вони ж не розуміють того, що в Києві далі чомусь, ми цього не розуміємо, вільно спілкуються російською мовою. Тої російської мови багато і на вулицях міста Львів. Тобто, мені здається, що якраз от тут ми не допрацьовуємо на міжнародній арені. От про мову, яке має значення. Винні самі українці. Ми ж розуміємо, скільки російськомовних українців переїхало зараз до Європи, і всі думають, ну для них це типу абсолютно нормально. Тобто, оця проблема вже в вашому міжнародному контексті. Як це змінить? Я буду підводити до цього, так, що ви запитали, завершу свою думку. Скільки росіян втікло з Росії з часу початку повномасштабного вторгнення, і скільки з них є цими самими ждунами на лавочках, які чекають свого часу? Мова має значення в першу чергу для нас. І з європейцями ми маємо говорити, що для нас всіх разом з ними має значення безпека. Після пріоритету нашого вшанування такої постаті, як Ірина Фаріон, ми повинні говорити з європейцями про ці дірки в безпеці, які поставлять під загрозу у майбутньому і наших громадян, і їхніх громадян. Тому що цей рік розпочався з того, що в Іспанії був вбитий російськими спецслужбами там пілот, який перейшов на сторону України. Це також політична розправа. Я не порівнюю, очевидно, ці фігури, але я порівнюю методи, якими працює Росія. І вона це робить не тільки на території України. Ми цей страх відчуваємо, тому що наша війна за виживання. Європейці цього страху не відчувають. Відень перетворюється на центр шпигунського хабу, де чиновники розраховуються за політичні вбивства із росіянами готівкою. Європарламент напередодні європейських виборів, 2 чи 3 викриті шпигунські скандали. Що це таке? Ну вони ж там не телеграми моніторять, ці люди, які були викриті, а скільки ще не викрито. Тобто Україна після того, як ми ці тяжкі дні переживемо, ми маємо ці питання піднімати з новою силою, тому що очевидно, що ті списки, з якими росіяни заходили на початку повномасштабного вторгнення, ми про це знаємо, про це говорилося неодноразово, що вони складали списки і журналістів, і культурних діячів. Очевидно, ці списки ніхто нікуди не сховав. Абсолютно. Просто всьому, не дай Бог, свій час, але вони розраховують саме на це. Вони розраховують, що час цей настане, і мені б дуже хотілося, щоб наші спецслужби разом із європейськими спецслужбами, з партнерами в західних країнах не допустили, щоб цей час прийшов, тому що Україна не може протидіяти такому масштабу, таким системним діям, які Росія здійснює разом з своїми проксі за кордоном, роблять, що хочуть, і в інших країнах, і в Україні, сіючи страх. Ми молодці, що можемо сконсолідуватися. Ми хоч можемо сконсолідуватися, ми хоч можемо бачити, проти чого ми консолідуємося. В європейських країнах цілий ряд країн, я не беру Східну Європу, трошки, особливо країни Балтії, вони розуміють, про що йде мова, що таке Росія. Туди далі. Вони навіть не бачать того, проти чого треба об'єднатися. Тобто, про що ми говоримо? Ця історія повинна розбудити не тільки нас, вона повинна розбудити нас, щоб ми по-новому заговорили з нашими партнерами, щоб вони побачили загрозу, яка стоїть не тільки перед нами, і перед ними, тому що це відбувається і на території інших країн.